Де в Польщі можна назбирати грибів? Запитала мене моя подруга. Якщо чесно, я й в Україні не знаю, де збирати гриби. Проте, як адвоката, мене зацікавило це питання. Оскільки польське законодавство дуже часто мене дивувало своїми незвичними для українців нормами. Ну, наприклад, чого варта норма про обмеження можливостей смажити шашлики і гриль в околицях Кракова. Я адвокат Регіна Гусейнович-Курда. І будемо розбиратися з тими польськими грибами. Ну, тобто з грибами в Польщі. Якщо ви вирішили піти на тихе полювання, перше, що вам треба з'ясувати, де ж можна збирати ці гриби. В Польщі, на відміну від деяких європейських країн, не треба ліцензія для того, щоб піти у ліс. Проте треба знати, в який ліс ви можете піти. В державних лісах ви можете спокійно збирати гриби. Проте навіть і в державних лісах часом можуть існувати обмеження і заборони. Наприклад, якщо в цьому лісі проводяться якісь роботи, зрізаються старі дерева або висаджуються молоді деревця, або, наприклад, є небезпека пожеж, тоді людям взагалі заборонено ходити в ліс. В яких же місцях не можна збирати гриби? Це, звичайно, заповідники і національні парки. Це дослідно-селекційні ділянки. Пасовища для тварин. Джерела річок, струмків і території, що піддаються ерозії. Території, що належать військовим. Звичайно, якщо ви вирішили піти і назбирати собі грибів, і назбирали тих грибів, вам треба знати іще одну важливу річ. Про те, що в Польщі існує перелік грибів, які охороняються державою і які зрізати не можна. Я заради цікавості зайшла і подивилася, побачила в переліку понад 200 грибів. Які з них охороняються державою, треба вивчити перед тим, як іти на тихе полювання. Якщо ж ви пішли до лісу, назбирали прекрасних грибів і вирішили, що цих грибів вам забагато і хочете продати їх, як це робиться у нас в Україні. Звичайно, ви можете це зробити. До речі, я часто в Кракові, коли буваю, купую лисички на ринку, які продають люди. Але зверніть, будь ласка, увагу, перед тим, як ви будете продавати, вам треба отримати висновок експерта, що ваші гриби є безпечними для здоров'я. Цей висновок зробить вам експерт, і він буде діяти протягом 48 годин. Тобто протягом цього відрізку часу ви зможете продати свої гриби. А от якщо у ваших грибах знайдуть небезпечний гриб, от тут вас можуть оштрафувати за те, що ви намагалися продати шкідливий для здоров'я продукт. Хочу звернути вашу увагу на те, що перебуваючи у лісі, ви можете отримати штраф, якщо будете руйнувати пташині гнізда, нори, тваринок. Навіть мурашники не можна чіпати. І ще один аспект. Хто хоче піти збирати гриби з власним песиком, тут теж існують обмеження. Ну, звичайно, на перший погляд здається, де ж йому побігати, як не в лісі, коли нікого немає. Враховуючи, що весь інший час у місті, песик мусить бути на прив'язі і мусите тримати його на повідці. Так от, навіть у лісі ви не можете відпустити вашого песика з повідця. Виключення становлять лише мисливські собаки, які спеціально підготовлені, і вони там бігають в лісі саме під час полювання. Про полювання ми поговоримо іншим разом. А зараз я хочу вам сказати, що якщо ви вирішили назбирати грибів в Польщі, спочатку ознайомтесь з тим переліком грибів, які існують, щоб знати, які можна зривати, які охороняються законом. Не розоряйте гнізда, не чіпайте мурашників, тому що в лісі є лісники, які можуть накласти на вас штраф. Звичайно, поляки жартують, що тисячі лісників на всі ліси Польщі – це замало. І покарання таке може бути суто теоретичним. Але хто знає, може не повести саме вам. Тому дотримуйтесь усіх правил. А більше моїх юридичних порад і більше взагалі цікавої інформації на нашому порталі sestry.eu.